Вітаю вас в ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. В Акермані спеціально створена комісія розпочала перевірку умов реалізації готової харчової продукції. На одній з центральних вулиць Білгород-Дністровського комунальники заміняють тепломережі. Українські Бессарабії стражі держрубежів затримали браконьєрів. В районі села Санжейка стався зсув ґрунту. Акерманська фортеця потрапила до попереднього списку ЮНЕСКО. У селі Продунав'я пройшла виставка ярмарок птахів та декоративних тварин, а у Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї відкрили експозицію полотен гостей з Ізмаїлу. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. В Акермані спеціально створена комісія розпочала перевірку умов реалізації готової харчової продукції. Коли чекати на висновки? Далі у сюжеті. У Білгород-Дністровському створено комісію для перевірок умов реалізації готової харчової продукції. Шаурми, курей, гриль, хот-догів тощо у мережі дрібної роздрібної торгівлі. 17 вересня відбулося перше засідання. У нас саме головна задача – це, щоб не допустити ці ніякого отруєння серед населення. Тому, звісно, у нас в першу чергу ми сподіваємося на наші всі служби, які будуть брати лабораторію. Лабораторію, Держпродспоживслужба, лабораторія. У складі комісії місцеві посадовці, начальник відділу контролю з питань благоустрою міста, завідувач сектору у справах захисту прав споживачів та фахівці Центру лабораторних досліджень. Так, щоб комісія зробила в тому напрямку, вивести в законодавче поле наші всі ці суб'єкти господарювання, нам потрібно буде взяти обов'язково ідентифікаційні коди. Чому? Щоб внести їх потім ще раз вийти на головне управління службовою запискою. Звісно, будуть при вході наших цих перевірок будуть виявлені, значить, рекомендації, і, звісно, нарушення санітарно-гігієнічних умов. Значить, ми виходимо на головне управління Держпродспоживслужби з служебної записки о внесенні їх в план роботи і проведення позапланового заходу. 18 вересня члени комісії вирушили на перевірку трьох закладів харчування. Набір питьової води, смиви на кишечну паличку, санітарія, посуди і продукцію на бак ослідування. Фахівцям треба підготувати висновки про роботу за результатами перевірок з питань дотримання вимог чинного законодавства до 26 вересня. И в течение еще последующих дней будет еще проводиться проверки по вопросу качества продукции торговых объектов. О результатах будет сообщено, о результатах проверок будут результаты обобщены. Тетяна Карпенко, Артем Украинчук, Бессарабія ТВ. Вересня в Акермані перекрили відрізок дороги по вулиці Михайлівській від Миколаївської до Олімпійської. Це пов'язано з проведенням ремонтних робіт фахівцями КП «Білгород-Дністровськ Теплоенерго». Подробиці дивіться у наступному сюжеті. КП «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» завершує планові ремонтні роботи. До переліку ділянок, що потребують капітального оновлення тепломереж, відноситься і відрізок по вулиці Михайлівській від Миколаївської до Олімпійської. Адже минулого року, продовж опалювального сезону, там два рази траплялися поломки. Значить, сьогодні закінчуємо вже, скажімо, інвестиційну програму, в якій були занесены объекты на всю ремонтную кампанию. Немножко мы затянули, сентябрь месяц, сейчас мы отчитываемся перед энергонаглядом, есть инспекция энергонагляда, которая нам записала замечание, что этот объект до сих пор не готов. Мы пообещали до 1 сентября этот объект, который на Ленина, ми його закінчимо. Фахівці підприємства докладають усіх можливих зусиль, аби виконати всі необхідні та заплановані роботи у максимально стислі терміни. Я думаю, що до кінця тижня ми почнемо вже труби завозити, тому що вчора більше половини теплотраси вже була скрита.
И на следующей неделе начнем монтаж. Ну, думаю, что мы в короткие сроки управимся. Лише 17 вересня комунальникам вдалося приступити до проведення робіт, на реалізацію яких необхідні матеріали придбали заздалегідь ще весною. Ці труби ще в апрелі місяці ми приобрели. Вот, согласно инвестиционной программе, мы закупили, там Львовский завод выиграл тендер, он поставил нам буквально в апреле месяце. Мы из этих труб уже 8 объектов сделали вот, за лето. Это последний объект, который мы затянули, не делали, потому что не позволялось. Но сегодня город нам не давал добро, потому что в связи с стихией параллельно улица провал был. Вот, уже бы закончили бы эту улицу. Крім того, довелося очікувати ліквідації наслідків удару серпневої стихії та відновлення руху на паралельній вулиці Єврейській, аби не створювати транспортний колапс у місті. Наразі фахівці працюють, не втрачаючи жодної хвилини. Значить, з бюджету було виділено 1 250 000 і остальні наші гроші підприємства. Вот. Скільки процентів, яка сума? Ну, где-то порядка 40% наших денег предприятия. Это только на трубную часть. Остальное, вот все работы, которые по котельным, по теплотрассам, значит, текущего ремонта, все это деньги предприятия. Это очень мизерные деньги город дает по сравнению с водоканалом. 20 миллионов выделили и 1 250 000 – это копейки. Вот, ну, стараємося отак своїми силами. Зараз співробітники КП «Білгороднестровськ Теплоенерго» проводять підготовчі роботи для своєчасного початку опалювального сезону. Уже приступили к гидравлике, значит, запитываем все сети города. Уже у нас отгидравлено Южная, Солнечная, Победа. Вот, позавчера включили Старый город. Это Старый город у нас считается за мостом, за путепроводом, и это все Старый город. Вот. Уже гидравим район Проводийской и Лозо. А этот участок пока вот он у нас отсекается. Тетяна Коваль, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ. За викрадену пляшку спиртного окерманцю може загрожувати позбавлення волі. Про цю подію до місцевого відділу поліції повідомив охоронець супермаркету. На місце події було скеровано слідчу оперативну групу. В ході роботи правоохоронці встановили, що 31-річний житель міста намагався винести із магазину пляшку лікеру вартістю 300 гривень, за яку не сплатив. За вказаним фактом, відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або ж виправних робіт, або позбавлення волі на строк до 3 років. Наразі тривають слідчі дії. Ізмаїльські копи на Гарячому затримали крадія. Наразі йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Під час несення служби увагу правоохоронців привернув чоловік, який через дорогу перетягував телефонний кабель. Побачивши патрульний автомобіль, він спробував втекти. Вже у відділку 37-річний порушник пояснив, що обрізав дріт зв'язку в одному з оглядових колодязів, аби його обпалити і здати на металобрух. За даним фактом, розпочати кримінальне провадження. Викрадене буде повернуто власникові. Про це повідомили в Ізмаїльському відділі поліції. В Українській Бессарабії стражі держрубежів затримали браконьєрів. Під час патрулювання узбережжя озера Бурнас у Татарбунарському районі прикордонники помітили 3 осіб, які незаконно на човні та забороненими знаряддями ловили рибу. У порушників вилучили 7 сіток та понад 150 одиниць кефалі. Сума збитків держави складає
майже 90 тисяч гривень. Про це повідомляється на офіційному сайті ДПСУ. Прикордонники з міського загону затримали двох голландських мандрівників. Отримавши від місцевих жителів інформацію щодо українського берега Дунаю, причалив каяк з двома невідомими, на місце відправили наряд. Чоловіків знайшли поблизу ренійського порту, а порушниками виявилися двоє громадян Королівства Нідерланди. Вони розповіли, що вийшли на воду у Румунії та вирішили причалити до найближчого берега, аби попити кави. А про те, що це українське місто і вони вже не в країнах Євросоюзу, нібито й не знали. Іноземців було притягнуто до адмінвідповідальності та передано румунській стороні. Про це повідомили у прес-службі Ізмаїльського загону. Сімнадцятого вересня в районі села Санжейка стався сув ґрунту. Про це подивляється на сайті інформаційного агентства 04868 з посиланням на місцевих жителів. Під час поїздки на багі на березі Чорного моря група людей стала свідком стрімкого обвалу, який стався на шляху їх слідування. Завдяки щасливому випадку ніхто не постраждав. Середньовічна фортеця, що у Білгород-Дністровському, офіційно увійшла у попередній список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На це знадобилося півтора роки. Про плюси та мінуси та про переваги здобуття цього статусу дізнавались наші кореспонденти. Середньовічна фортеця, що у Білгород-Дністровському, пам'ятник, який несе велику цінність як для нинішнього, так і для майбутніх поколінь. Днями Центр Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО офіційно підтвердили включення об'єкта «Ціра Білгорода Керман» на шляху від Чорного до Балтійського морів до її попереднього списку. А ось готуватися до вступу почали ще у липні 2018 року. Було кілька засідань, ви знаєте, ми підготовили цілий ряд документів. Було виїзне засідання на пам'ятник вместе с представителями ЮНЕСКО, и мы прошли первый этап, это, вы знаете, было подтверждение в министерстве, составлено письмо и сопроводительные документы, которые отправились во Францию, то есть в центральный офис ЮНЕСКО. И сегодня мы получили ответ на второй этап, это мы включены в предварительный список. Зараз у ньому знаходяться 16 пам'яток України, які претендують на набуття статусу об'єктів всесвітньої спадщини. Вот это, наверное, самый сложный этап, который необходимо включиться всем членам рабочей группы в работу, подготовить соответствующие документы, выполнить все требования, которые нам будут выставлены. Вот, и мы должны здесь очень четко проработать и подать уже документы, чтобы мы были включены в этот всемирный лист ЮНЕСКО. Стимул для подальшої роботи є. Адже тоді фортеця буде під захистом світової організації. Також це додаткова впізнаваність, можливість отримати гроші на розвиток та багато іншого. Також це будуть научні роботи, які будуть проводитися на самому пам'ятнику, це ізучення. Тобто це вже буде немножко другого формату. Тобто це вже буде виходити на рівень мирового сообщества, мирових учених, які будуть обратять внимание на пам'ятник і будуть працювати здесь, в Акерманській крепості. Олександр Морозов каже, що зараз головна мета – не нашкодити та зберегти твердиню. Для цього будуть використовувати всі можливості. Тому усі дії керівництво КП «Фортеця» узгоджує з фахівцями. Сьогодні найголовніше – це створюється клімат і інфраструктура, яка сьогодні є на території крепості. Хтось сьогодні, ну, можна сказати так, где-то підвергає нас критиці. Хтось говорить про те, що це добре. Але ми отримали одобрення від комісарів, да, будемо так говорити, з організації, всемирної організації, які нам предварительно сказали про те, що необхідно зробити безпечний, доступний. І те, що сьогодні робиться, це правильне направлення, яке ми рухаємося. Любов Поповкіна, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. І
знайшли на порозі у люту зиму, відгодували, зігріли, а потім навіть якось врятували від смерті. Історія дружби та любові і про те, як доленосна зустріч назавжди змінила життя кішки та людей. Далі у сюжеті. Ось так починається день для кішки Мурки, яка живе одразу у двох магазинах Білгород-Дністровського. В неї особистий килимок з підігрівом на підвіконні, великий акваріум з рибками та вдосталь простору для прогулянок. Але такого могло б не бути, якби не доленосний випадок. Года два-три, когда была зима холодная, снежная, и прихожу на работу, прибился котенок к нам, такой забился в уголочке перед дверью сидит. Мы его забрали, пригрели, приютили, но на ночь же надо уходить с магазина, а у нас животные, ну, сама понимаешь, попугаи, хомячки, ее не оставишь. На улицу не выбросишь. Мы ее поднимали к ребятам наверх, там греться оставляли. Це вже потім у Мурки була невдала рання вагітність, температура і операція. Та правильний догляд і турбота подолали всі страждання тварини. Ми її лічили, шили з Ігорем їй одежки, щоб вона шви не розлізувала, тому що ну, коти, як всі животні, залізують, і щоб вона ну, не занесла ніяку інфекцію, шили одежки. Ну, слава Богу, все обошлось. Ну, і вона тепер у нас дівчинка така крупненька, я її, я ж говорю, називаю Куптіха. В основному Мурка мешкає в магазині іграшок. Вона почуває себе тут повноцінною господаркою, але гратися не любить. Краще посидить на ганку заднього двору. Барышня такая, она нам позволяет себя и покормить, и погладить, поухаживать за ней. Ну, девочка с характером, хорошая девочка. Ось так і живе Мурка на два магазини та на два господарі. Постійні клієнти її знають та люблять, особливо діти. У нас просто в магазине достаточно других живностей. Вот дети приходят к нам в магазин, да, и у нас хомяки, крыски, они все ручные, и маленькие детки им очень хочется потрогать. Поэтому мы им даем, они трогают, тискают. У Игоря там вот Мурка как раз кстати. Ну, магазин игрушек тоже детки приходят. И тоже, естественно, к Мурке хочется потрогать, потискать, мягенькое, пушистенькое. А детки это все любят, естественно. Любов Поповкіна, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. На початку 2016-го деякі мешканці столиці Придунав'я та жителі району об'єдналися в Ізмаїльське міськрайонне товариство любителів домашніх тварин і птахів. Вони обмінюються досвідом, порадами, проводять виставки та не тільки. Тему продовжить Галина Величко. Днями у Ізмаїлі у Чкаловському сквері пройшла традиційна міжрегіональна виставка-ярмарок декоративних і елітних порід домашніх тварин і птахів. Сьогодні ізмаїльські любителі домашніх животних і птиць проводять очередну 14-ту міжрегіональну виставку-ярмарку домашніх животних і птиць, в якій участвують представники Ізмаїла, Ізмаїльського району, ближайших районів Болградського, Ренійського, Кілійського. Також приїхали представники Татарбунар, Овідіополя, Білгород-Дністровського. Основна ціль наших виставок – це привіття любові населення, подростаюче покоління, любові, привіття в них любові к домашнім животним і птицям. На ярмарку було представлено безліч порід голубів, папуг, фазанів, кроликів, курей і гусей, а також нутрій, поросята і різні породи собак. Ми займаємося нутріями вже 40 років. М'ясо дуже вкусне, дієтичне, лечить желудок, лишний вес убирає. В общем, м'ясо дуже хороше. Ми пропонуємо людям, щоб розводили. За живими експонатами із задоволенням спостерігали і дорослі, і діти. Малюки гралися з цуценятами і кроликами, милувалися папушками і голубами. Ізмаїльчанин Іван Сергійович майже все життя займається розведенням голубів і задоволенням бере участь у таких виставках-ярмарках. На виставку я представив поштові голуби, які у нас тут на Бессарабії і в багатьох ще городах. Це ми їх іноді запускаємо, ну, відбираємо і запускаємо. По некоторых городах везем. Там сначала запуск бывает на 50 километров, потом больше. Ну, некоторые долетают, некоторые не долетают. Ну, как сказать, любитель с детства этого.
всього. Викладачі дитячої технічної студії «Лабораторія наук» підготували для юних любителів тварин безпрограшну лотерею. Призами в ній стали набори лего, безкоштовні заняття, а головними сюрпризами – кролики і голуби. Найактивніші учасники виставки отримали пам'ятні дипломи, а відвідувачі – можливість поповнити своє господарство новою живністю і гарний настрій на весь день. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл Бесарабія ТВ. До Керману 17 вересня завітала творча родина зі столиці Придунав'я з приводу відкриття персональної виставки живопису. Тут представлені роботи, написані 10-15 років тому. Про натхнення, філософію та не тільки Володимир Дудник розповів нашим журналістам. Усі подробиці далі. 17 вересня у Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка художників зі столиці Придунав'я Володимира Дудника та Тетяни Соколової. Количество работ в экспозицию не вошло, порядка где-то 7 работ, но так как Татьяна Владимировна заберет свои работы 5 октября, они уедут в Измаил, то моими, скажем, работами, это цикл, там, 3 работы из Болгарии, по-моему, она пополнится моими работами. Немножко станет более скучно без ее цветов. Виставка картин творчої родини – це своєрідний підсумок за певний період життя. Тут є роботи, написані 10-15 років тому, поділився Володимир Дудник. Пейзажі та філософія – кожне полотно відображає світогляд автора. Квіти яскраві та ніби справжні від Тетяни Соколової приковують погляд. И мы надеемся, что успех, вот тот успех, который у нас имеют измаильские художники, он будет сопутствовать и вам. Потому что школа, наверное, есть вот эта бессарабская, пейзажи, цветы, это всегда, тем более, хоть сегодня и осень, но она очень положительная, красивая, и вот эти яркие, и красочные, и оптимистичные работы, они, конечно, всегда привлекают внимание и жителей города, и почитателей искусства. Володимир Дудник поділився своїми враженнями від Акарману, адже вони з Тетяною тут вдруге. Довго ми думали сьогодні в кафе «Сказка» о том, о чем сказати на відкритті. Нічого не придумували хорошого, як тільки сказати, що у вас прекрасні люди, я наблюдав за людьми, і прекрасний город. І от ці от вулички, які идешь, они не совсем ровные, вот как у нас там плиткой выложено все, мэр у нас бывший военный, поэтому все как на плацу должно быть. А здесь именно запах старины, запах какой-то такой, нету бульдозерной реставрации. Натхнення митці черпають від природи, а ось і є із філософським сенсом. Що саме хотів передати, на ній автор свою думку висловлювали присутні на виставці художники. Ну просто дуже класна робота, я не вдавався в якісь особливі тонкості. Точно там взаємовідносини всіх цих матеріалів, фактур є, от яких там, ну, тут багато таких робот. Ну для мене, наприклад, я ж архітектор по образованню. Это очень знакомо, вот изначально всех архитекторов учат всем этим вот отражениям, оттяжкам, и они тогда это воспринимают очень как бы на уровне интуиции, как ребенок может вкус конфеты запомнить с детства, потом всю жизнь вот ему нравится. Тетяна Соколова пише картини 12 років та розповіла, чому саме на її полотнах в більшості зображені квіти. А цвіти от зараз мені далися, стояла теж не знала, що говорити, коли уставши. Мы в затоке остановились, сюда добрались. Цветы дали, сразу вроде я жила. И есть что сказать. Очень люблю желтые цветы. Вот многие говорят, желтые цветы – это там вестники разлуки, там такое вот. А для меня желтый цвет, оранжевый цвет, цвет счастья, цвет радости, цвет богатства. Володимир Дудник розповів присутнім, що саме означають зображені на картині геометричні фігури. Почему я обращаюсь иногда к этим геометрическим фигурам? Шар в данном случае – это естественная форма, которая природная. То есть
Земля круглая, луна круглая, капелька воды упала в воду, пошли круги от нее. А куб – это пирамида, это искусственные формы, которые сделал человек. То есть человек рождается вообще как шарик, душа круглая тоже. Привітати майстрів з відкриттям виставки прийшла і начальник відділу культури. Спасибо вам большое, что вы в этом году открыли вот эту нашу мистецкую осень. Мы завершаем бархатный сезон, открываем мистецкую осень. Ну а чтобы у вас осталась память о том, что вы здесь были, пусть вот эти розы на подоконнике напоминают вам о нашем маленьком провинциальном городе. Спасибо вам большое. Та в кінці заходу художники з аукціону продали одну з робіт Тетяни Соколової. Виставка буде тривати до 17 жовтня. Далі в гості до Білгороднестровського завітає донька Володимира Дудника Катерина, яка теж представить на суд акерманцям свої полотна. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Басарабія ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 18 вересня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Басарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.